вічі і кожен день вирішувати всі питання. Ми маємо дати делегувати представника, який має від імені громади висловлювати думку. Окрім того, всі розуміють, населення області більше мільйона чоловік. На Майдані в Рівному зібралося, наприклад, 300. Так? Ми маємо впевненість, що їх туди хтось не звіз. Для того, щоб створювати якийсь фонд. Тобто є демократичні процедури. От, люди проголосували, вибрали, довірили формувати наступну ланку. От. Іншого в світі на сьогоднішній день не придумали. В жодній країні світу демократичній, європейській, іншого не придумали. От. Тобто, якщо є проблема конкретно по людині, якщо він корупціонер, якщо він хабарник, якщо він, наприклад, там неврівноважена особа, чи якісь інші за ним є якийсь слід в минулому, то зрозуміло, це потрібно піднімати, обговорювати і виставляти претензію, не знаю, до керівництва, яке його призначило. Але разом з тим, протестувати проти будь-якого призначення, незалежно від того, хороше, не погано, саме головне, що воно, значить, от, відбулося. От, ну це теж не розумію. Крім того, наприклад, сьогодні мені задавалося багато запитань стосовно заступників голови облдержадміністрації. Можемо, звичайно, місяць проводити вибори тих заступників. Так? У мене сьогодні лежать вже написані заяви на звільнення від усіх попередніх заступників. Мені фактично завтра, післязавтра потрібні інші люди для того, щоб не паралізувати роботу адміністрації. От, тому що завдання від нового уряду постійно надходить, постійно відбуваються наради, і нам потрібно постійно продовжувати ось цей процес роботи. Так? Крім того, коли, наприклад, я взяв на себе відповідальність в такий скрутний час, я вам чесно кажу, мені було важко погодитися, ну, але вирішив все-таки погодитися. Мені хотілося б працювати з тими людьми, от, яким я довіряю. От, тобто є поняття команди. Тобто дайте можливість попрацювати, наприклад, людям. Якщо щось буде не влаштовувати в роботі, давайте будемо тоді говорити. Поки що ніхто дурниць ніяких не наробив, ніхто поки що не відштовхує думку громади, ніхто не каже, що він не буде з кимось рахуватися, чи він забув про принципи Майдану. Я разом з усіма був на Майдані і разом з усіма так само був активним учасником абсолютно усіх подій. Відповідно, дайте можливість людям певний період попрацювати, проявити себе і оцінювати результати. Всі говорять про зміну системи. Ну, звичайно, систему треба змінювати. Можемо зробити так. Взяти сьогодні, розігнати всіх, просто всіх під корінь, і думати, що робити далі. Ну, це якби зміна системи, правильно? Але всі розуміють, що в такому випадку ми паралізуємо просто все. Так само наводив приклад, як проводилася люстрація МВС, наприклад, в Грузії. Були запрошені консультанти, були організовані навчання, навчили нових людей, після того усіх старих, хто не відповідав критеріям, звільнили. А ці нові замінили ось тих старих. Тобто має пройти певний адаптаційний період, не можна за один день того зробити. У нас всіх зараз революційний максималізм. Ми хочемо в найкоротші терміни поміняти абсолютно все. От, ну, але це теж не розумно. Якби революція, ми вже перемогли. Нам потрібно зараз рухатися далі, будувати. Я запрошую усіх будувати спільно. Я ні від кого не збираюся відвертатися і закриватися в кабінеті. Дякую за увагу.